Ми тоді з тобою вирахували, що баба твоя десь 87-го року разом з дідом Олександром Литвином і разом з дідом Дмитром. Ну, десь так, десь 87-го. Тобто, якщо ту фотографію брати, то похоже, що вона. Що це вона стоїть старша. Це фотографія дореволюційна. Ну так що, дореволюційна, це якраз от їй було 20 з копійками. Боже, це до революції 30. Дід Архіп. Дід Архіп, а вони ж жінки похожі і своєю жінкою, і на цю жінку похожа баба Марена на матір. А ти ж казав, що ти десь тебе там був, що у баби Марени була сестра і брат, чи що? У мене тут записано, що у баби Марени був брат Іван. Младший, старший, не знаєш? Не знаю. І в цього Івана був Володимир. Володимир Іванович був. Володимир Іванович – це баби Олін двоюродний брат по мамі, виходить, що отак. Це... Володя. І він Кайова, його прізвище. От. От. А чого тоді Володька був замковий? Володчиха, Марія Володчиха була, він десь загинув, по-моєму, на фронті. Чи де? Тому що у нього залишилося два сини. Один підірвався на міні після війни, десь в 45-му чи 4-му році. От, розміновував. А младший залишився з 39-го року, по-моєму, він младший, Вітька. От, це він теж якийсь мені родич, троюродний брат, мабуть, чи я не знаю, хто він такий був. От. Володчихин. А я ж говорив, як називалися нас, так це Володчиха, от вона Вітька. Тобто... В Володі була дружина, це, яку називали Володчихою. Володі. Була дружина, яку називали Володчихою. Це може би це і є, так сказати, те саме, брат баби Марини. Ну, може. Но він, но... Але він, в принципі, як баба Оля такого. Значить, ну, от, це не значить, він. От він. Значить, от, Володимир, як баба Оля. У мене написано, що Володимир, як баба Оля. А чого тому він замковий? Прізвище його. А може він просто взяв інше прізвище? Тому що вона замковий Вітька. От. Ну, що ми не знаємо. Вітька це хто? Ну, це ж Вітька це хто. От я ж тобі об'яснив тільки що. А ти куди слухаєш вже? Це хто, Володимира син? Ну, да. Було два сини в нього. Один, я ж тобі говорю, підірвався на міні. От. Так, а може тоді вони там були розлучені? З цією Володчихою. Якби розлучений, так був би ж він, Володька був би десь. А так його нема, ніде не було, ніхто не знає. Чимось я не знаю. От бачиш, Володьку ніхто не знає, значить він десь кудись потерявся. Ну, я так думаю, що він загинув на фронті. Да, залишилась Володчиха. Ти чуєш чи ні? Що він загинув на фронті, напевно. Ну да, а залишилась Володчиха, його дружина. І в неї був син Віктор, від нього, не від нього, непонятно. Ну, навіть якщо від нього, то ну, він нього, міг взяти прізвище ну, там, я... іншого цього... Чому? Це, мабуть, той Володька повинен бути старший. Старший за кого? Чи просто старший? Лучше старший, як оце Володчихин, чоловік. Угу. Я так думаю. Ну, ти цього Віктора знаєш, замкового. Да? Замкового, да, в школу ходив, ну, не разом, він же старший. Ти знаєш, що це від твій був якийсь троюрідний брат? Так. Да. І він і так, ну так, в селі ж там родичались так, що ну, десь так, якийсь родич. А як Володчиху звати, ти не знаєш? По-моєму, Ганна. Чи, ні, Марія, Марія, по-моєму. Марія Володчиха, так. Да. Марія? Тому що Марія, в принципі, вона для нашої сім'ї чужа, ну як жінка його. Угу. От. Ну а Вітька, Вітька вроді як. Троюрідний мій брат, мабуть. Якщо я вичислить троюрідний брат, це буде чи ні? Ну, якщо вичислить, то троюрідний. Чи це... Якщо вичислить, то троюрідний. Іван і Марена були родні. Рідні. Баба Оля і Володимир оцей, Володя, двоюрідні. І виходить, що ти ні. І Віктор троюрідні. Чого? Тоді не двоюрідні. Баба Оля і Володька був дядько? Ні. Що ж ні? Іван і Марена родні. Баба Оля і Володимир Іванович двоюрідні. Угу. І Віктор Володимирович. І да, ти і, троюрідні да, виходить. Да, да, да. От, що якщо вичислити, то ну, так. Да. Якщо вичислити, то це так.
А чого він замковий, то хто його знає? Може, дійсно, вона там одружилась на комусь там. Та ні, нікого не було, нікого вже не одружувалася. Після війни. Ну, вона такого. Бабушка Оля ж заємця, потім. Що? Ну, так не так. Да. Стала ємець. Чи я не стала? Я ж в селі, я ж знав, Вітька був такий, як я. Ну, Саша не тривожить мене. Угу. Я вже знав, і всі не знали. А так не було в неї нікого, нічого. Ну, або по дівочому прізвищу. Хто його знає? Ну, що ми гадаємо, Владяці, не знаємо. Ну, нам просто треба зразу зрозуміти, цей Віктор – це цього Володьки чи не цього? От і все. А як ти зрозумієш? От, поки що в пользу цього каже, що ти пам'ятаєш, що це троюрідний брат, і по цим розрахункам він теж має бути троюрідним. От, і це сходиться. Це говорить на користь цієї версії. А на противагу цієї версії говорить те, що він чомусь замковий. От, і я намагаюсь якось підігнати, чому він міг би бути замковим. От. Так що таке. Ну, в общем, ми тоді зупинилися з тобою на чому? Минулого разу. Минулого разу ми тоді зупинилися на тому, що ти переїхав до матері. Переїхав до матері. А, до речі, ну, про цих зрозуміло, що Володька був в дрижаній греблі, правильно? Волочиха і Віктор, вони всі в дрижаній греблі жили. Так же саме, як і ти, правильно ж? Ну, жили, да. От, це Віктор був старший за тебе? Чи да, однолітка? Старший. Він, по-моєму, з 39-го був. Угу. От, Віктор був 39-го, в нього була Марія Волочиха. Мати. Мати невідомого прізвища, можливо, вона замкова. В дівоцтві, а після по замужеству Литвин. Ну, або не встигла. Неправильно ти говориш, осуждаєш. Тому що, хоч би вона й була замкова, хай вона замкова, то син би був не замковий. Це якщо вони. Ну так, да, так. Да. Син би був по батькові. А він по батькові був. Він Віктор Володимирович. Я не знаю, він. Я говорю, що прізвище було б його по батькові, бо вона. Ну, в общем, тут не все понятно. А про Архипа ти нічого не знаєш, так? Да? Не знаю. Хто він був, що він був, як його по батькові там було. Нічого не знаю. Колись хтось сказав, що вони взагалі, ну, це ж, що це рід був запорізьких козаків. Так да, чи ні? Що Кайоли це рід був запорізьких козаків. Це Кайоли були, так. Да. Тобто вони в Дрижину прийшли з Запорожжя колись там. Ні. Чи що означає? Наоборот, на Запоріжжя вони прийшли з Кобиля. Є був Кобилянський полк. Практично, на Запоріжжі були козацькі полки із кожного, ну, як зараз говориться, райцентру. От і був Кобилянський полк. Ну, Кобилянський полк стояв в Кобиляках. Ну, Кобиляна, це ж Дрижана гребля, це Кобилянський район. Ну, уїзд, стояв в цьому районі він. Уїзд ще тоді раніше. Чекав. Ну, він стояв в цьому районі, Кобилянський полк. Ну, звісно. І це вважалось військо запорозьке? Ну, а як же, якщо козацьке, запорозьке. Я не знаю, були реєстровані чи не реєстрові, там чи час реєстрових була, час не реєстрових. А, то то, що ти казав, що він був з запорізьких козаків, то це малось на увазі, що він не з Запоріжжя, да. А належав до цього то війська. Тому що насправді є такий сайт, називається Рідні.UA, і там можна будь-яке прізвище пробити, і воно тобі по карті, по районам, по карті України, покаже кількість на сучасний, наразі, кількість носіїв цього прізвища. І якщо вбити Кайова, то більше всього в Запоріжжі. В Запоріжжі і в Кобиляцькому районі. Ну, це ж була міграція теж така. Ну, що ж, був в Запоріжжі і вийшов на пенсію, як сказати, і поїхав із Запоріжжя. Чого ж він там, якщо старий дід, він вже там вже ж не воює, це ж не вояка. Значить, поїхав на хутір, тобі десь. Там, де його рідні живі, ну, і все. Ну, мало ні, я не знаю, як ага. Конкретно. Так же? З цими хорошо. Ну, а в Олександра, з цими, понятно, родичами, а в Олександра, оцього цього чоловіка, баби Морени, в нього ж було три. Агафія, Явдоха і Ганна Литвини. Три Ганна сестри. Була? Написано в мене так. Габка. Я Агафія її написав. Ну, Агафія, Габка. Ну, Габка. Баба Габка. Габка. Я ж пам'ятаю, вона жила там туди ближче до центра Дрижини, от, і вона ходила в церкву в Марківку. І ото по путі з Марківки і з церкви вона заходила до нас. А в Дрижині була церква своя? Ну, є зараз, по-моєму, там, ну, раніше не знаю.
От. А це ж стара церква. В Маркеці стара церква, це ще там 1800 якийсь рік там побудована. От. Угу. І оце, там... Ну, коли ти жив, ти не пам'ятаєш, щоб там була церква? Де? В Дрижній. Ну, я ж в Дрижній, я вже був, коли я був в Дрижній. Я в Дрижній... Ти розумієш, що отут Дрижня, і отут річка тече. Так. І ми жили аж отут. І отут до Дрижня, якщо було так по річці, кілометрів 5. Ага. А це все отак, отак хутер. Ну, це ж все хати, правильно? Хати, кілометрів от, 5 довж хатів. Хати. Вони там, дороги не було, там такі хати, от луки, от по лукам, там, угу. Десь там по горам там, десь була якась дорога. Там. Оце хати. Оце були, значить, оце отут були всі Литвини жили в кінці, коло Марки. Отут Марківка. А. І отут ми жили Литвини. Тобто ви, вам до Марківки було ближче, ніж до... До Марківки. Я в школу ходив у Марківку. Ага. От. Шість хат. Шість хат отут було, отут ми жили, отут шість хат і починалася Марківка. Угу. А до Дрижини було отут кілометрів 5, я тобі ще раз говорю. Отут усі туди, отак, оце ж труси там по цих хатах жили. Оце тут були Литвини, отут були пасюри, там далі в Дрижині не знаю. Угу. Пасюри. А отут були криси напроти. Через річку. Да. Криси, це по прізвищам, де домінували прізвища, mm-hmm. які так називалися, хуторавці. Ну і фактично ти жив, можна сказати, що в Марківці, і все, ну, і ходив я... в Марківку, і там спілкувався, mm-hmm. і все. Але mm-hmm. юридично це було в межах Дрижини. Ну, це Дрижина, Дрижина Греблянська. Це ж сільська рада, тоді була сільська рада Дрижина Гребля, а оце хутора були. Оце, у нас тут був окремо оце колгосп. Комунар. З Литвинів, Кресів і Пасюрів. Да. Складався він. Ага, це колгосп. Це колгосп комунар. А там в Дрижні був колгосп якийсь другий, по-моєму. Угу. Україна, мабуть. Ні, не знаю. Ну і виходить, що Габка, вона жила в центрі Дрижиної Греблі і ходила в Марківку не, через вас в церкву. Не була вона в церкві, вона жила отак отут десь. Отут, де, там, де, там, Креси, там, де Пасюри. Креси напроти Пасюрів, там вже там якийсь було. Там, ні. Вона там жила не в Дрижині Греблі, вона жила далі там, як же називалося це село. Оце в кінці Пасюри, в кінці Кресів, там було село, і вона там жила. І звідси вона ходила в Марківку церкву. Не Ївки, Ївки це були. О, блин. А ми ходили на Кобиляки, на пішки, станція Кобиляки була тут, і ми ходили пішки. На Кобиляк було теж від нас. По-моєму, 7 кілометрів чи 10. Ну, ту карту, про що я, про яку я казав, то я зараз не можу відкрити, звичайно. Та ні, зараз звичайну карту можна відкрити. От, але звичайну можу. Тобто ось Дрижина. Ну, вона там є. Ось Дрижина, ось в межах. От якщо так дивиться. Ось. Північ – це де для тебе Дрижі? Північ. Де ось в межі. Оце межі. Чорна? Так, да, оце межі, оце Дрижина. От то... Марківка зліва. Тут Трояни, нижчого. В принципі, оце, мабуть, той хвостик, оце ми тут жили, в цьому хвостику Литини. От тут десь. Оце, в цьому хвостику. От тут. Оце напроти були Креси. А оце от. Веселий Струмочок. Ну, от, я не знаю, назва. А, Вовчий Струмок. Назви його не було у нас. А якщо це я так розумію, то я дід отут жив. Дід Дмитро. Отут жив. От, тому що це, вроді, туди, тут у нас дорога повинна бути і гребля, отут от через струмочок. Ну, ось там, де ось ця дорога переходить, то, мабуть, там же і гребля була. Ну, на дорозі греблі, да. Де, оце, а, от дорога, да? Оце, да. Оце дорога. Ось тут холмик якийсь, от, тут ну, розпахано. Ось, і ось тут, ось струмочок цей, отут, от, це ж, мабуть, оце, там десь. От, значить, а тут нема хат? Ну, вже нема. Ні, Взагалі видно, якщо вони є. Ось, але ну вже, ну, он щось видно, от, наприклад, он, бачиш, якесь, mm-hmm. видно, що будівля якісь там, ні, ну, тут, сараї, там, ось, там, ось, ось, бачиш, видно. Ну, то видно, в принципі, споруди видно. Ось, то якщо пішли, вони не заховані за деревами. То пішли, ні, наша хата була діда не в деревах. От, ну, то а зараз же ж вже пройшло ж 50 так років. Так це ж який рік карта? Ну, який? Ну, вони, ну, плюс-мінус не дуже старі. Ну, так. Да. От, і що? І за Марківкою що там є? За Марківкою дивлячись де? От те, що я казав минулого де разу. Де річка ось ця? В Марківці. Вона ж тече через Марківку. Ну от веселий струм, ну так його, Струмочок повертає так його не видно, але от десь, ось можна десь подивитися, що от вона, повертає, мабуть, пішла. Туди, і ось вона пішла, отут де дерева, отут ж, мабуть, ж оцей туди струмок і тече. Може ось бути озеро. Ось ставок, чи що це? Це ставок зелений, ось, здоровий. Ну, Вовчий струмок, он.
Ну, вон здоровий стомок. Отут була гребля десь. Гребля. І напротив греблі школа. У нас вона стояла школа на окраїні. Тут уже далі пішов Бечеве і Великий Кобилячок. Хто вже далі пішов? Ось, от ось озеро між Марківкою і Великим Кобилячком. Ось храм якийсь святий. Там було озеро вже потім. От. А отут, оце ж, по-моєму, вон школа. Школа ось, ну це правда зараз вона там, але я там, не думаю, що будувалися якісь нові школи з тих пір, як ти цей. Ні, була школа, де я вчився, отут, де этот самий, де озеро, оце, по-моєму, оце гребля. Оце гребля, то оце, по-моєму, школа. Ні, ну, це ж поля, воно розпахано все. А. Ось гребля. Скоріш за все, ось, якщо озеро тут скопичилась вода, значить тут гребля. Там, де О-17-08. Оце школа, по-моєму, оце тут школа, оце. Отут була школа, оце. Стара якась, да? Стара школа, якась панська усадьба була колись. І школа там така була, вона не під, вже пристосована до школи. А, і от ти от буквально тут пройшовся, і навіть не заходячи в Марківку, одразу в школу попадав. Ні, ну ми там проходили по селі, по тому самому. От дорога йшла по селі, от і до школи. От, угу. Отак сюди десь, і от, це ж, от ми ж від селі йшли десь. От, і те, або не замішли луками отут, оце теж хатки тут. По-моєму, вже. Угу. От, і от десь. Ну, в общем, тут трудно бачити так. От. Ну, оце там ми проходили, і оця школа тут коло греблі була школа. Ото, де, ото, ну, от, хатки починаються. Ось, хатки якісь видно, що починаються. Mm. Ось хатки. Отут повертає направо. І оце, якщо школа, якщо ти вгадав. Ну, ось і озеро. І, а зліва гребля. Ти переходив греблю чи ні? Ні. Не переходив? Ні. Я війшов. Ну, звідси, оце тут ми в стадіон. Ні, ну тут не, щось не так, тут не школа, школа, мабуть, от ета от. От тут десь була школа, ну точно, оце школа. Так що вона далеко від дороги. А може вона ось? Вона була отут, може ні, ось? Ні, вона була отут дорога, шлях. Оце шлях пішов на Дрижину. Угу. Оце на Дрижину, прямо-прямо. А отут ми грали футбол. А отут була школа десь отут. Mm-hmm. Отут школа прямо отут була. І отут ми грали в футбол на перервах, вискакували сюди і грали в футбол. А ми йшли додому отут сюди по цій дорозі, повертали от сюди, подвинь туди, от сюди повертали, от оце йшли сюди. Ну і далі або поверху, або понизу. Або вниз спускалися йшли. От. Mm-hmm. Або поверху йшли, та потім спускалися до хати. Ото так. Такий. Ну, добре, якщо повертатися до Габки, то вона... Ну, я нічого не знаю. Жила де? Вона жила... А ну, відкривай ще. Як же називалося? От забув, гадство. Відкрий, це саме, де? Та ні, ну, Дрижина ж наше село, де воно є? Подвинься. Ну, це тут, вона отут жила. Шапки, о! Да, в Шапках? В Шапках. Угу. Шапки чи Богдані, а ота яка за Марківкою жила, то це вона де жила? А там десь ото Малий Кобилячок був, от там вона жила. В Малому Великий, а там ще був це, Малий. Це, хто за Марківкою? За Марківкою жила Ганна. Ганна, так. Да. Дмитра. Да, то це де вона, де вона ж жила? Ну, Кобилячко ти показував там в кінці озера, десь начало озера, де ото озеро? Малого це озеро отут, Малий Кобилячок, да. Десь отут десь вона. Ну, мабуть, оце. Малого вже немає, скоріш за все, та його ні, об'єднали ні, вже. Залишився тільки Великий. Чи великий? Великий погинув, ну, мабуть. Це десь в кінці, ага. Оце Марківки отам. В кінці озера, я поняв. Ну, в общем, в Габки цієї баби не було там ніяких ні... Нічого не знаю. Синовів, ні мужів, нікого не було. Ну, з ким же вона жила? Вона одна тоді вже все, коли це саме... Угу. А про інших цих баб? Явдоху і Ганну? Ну, Ганну не знаю, де є. А Явдоха, якщо це так, це Дунька. О, то це вона, ну, жила рядом з нами жила, туди далі, як іти до школи, mm-hmm. 4 хати, по-моєму, там. От. Дунька, ну там її була ще Пріська, її сестра Дунчина. Чи рідна, чи двоюрідна, не знаю. Вони рядом жили, дві хати. Дунька і Пріська. Ну, Дунька, ми як то родичались, вона приходила до нас завжди. От Дуньки, чоловік після війни помер від туберкульозу. У мене взагалі Дунька і Пріська взагалі показані як... Ну, така ти ж в Євдокія ж єсі. Ну, в мене показані вони я чомусь окремо. Ну, в мене Дунька і Пріська це вказані, це другі. Що вони, ну, Архипа аж сестри. А, що вони Маринині тітки.
Тітки не можуть вони бути тітки, тому що вони Дунька Пріська або такі, як Марина. Або старші. Чи старші молодші? Не могли бути. Тому що баба Марина померла, от, а Дунька ще ходила до нас в гості. Ну так, там неділю ж не робили нічого, приходили неділю, ото приходили, ще пам'ятаю. Ага, то мабуть ця от Дунька, це є оця от Євдокія, яка... Це я не знаю, чи це та, чи не та. Яка Олександра сестра. Значить. А, оце, оце да. Євдоха. Євдоха, то що в мене написано. Євдоха. Ну це, мабуть, Дунька. От. А Пріська тоді хто то, я не а знаю, хто такий Пріська. А це теж її сестра, по-моєму, рідна. Ці щось у мене вона не те саме. Ну, значить, сюди треба буде ще... а може це чи її двоюрідна? Я, ну, я знаю, що Дунька і Пріська сестри, жили вони рядом в одній хатці. І вони плюс одного віку плюс-мінус були, так? Так, одного віку були. Ага. Так. Ну, про Архіпа ти, наприклад, там нічого не знаєш, хорошо. Хорошо. Ну, про цих от всіх інших, мабуть, теж ну, можна не спілкувати. А про Василя? Ти нічого. А, ти не. Ну, да, про Олександра, про Василя ти нічого не знаєш. Нікого, ну, який Олександра батько, там, ну, ніхто ж нічого не знає. Бо ти не пам'ятав, як його цей. Так, ми говорили про Василя Литвина. Василя Олександровича. Минулого разу. Ну, говорили, говорили про Григорія. Говорили про Григорія. Ну, Григорія і про того, що в нього там, да. Він же ж був з Серафимою. Да. Правильно? Серафима – це її дружина. Да. Був Вовка, Володимир, Ольга і Галя були її діти. Ну, це вже ми це вже розібрали, по-моєму. От, ну, можемо трошки тоді сунутися по історії, а потім ще повернемося. Ну, от ти переїжджаєш до баби Марени в хату і там живеш. Так? Там живу, да. Ну і там скільки тобі років? Ну, відбувається, скільки? Коли дід Василь приходить? П'ять, сім. Ну, Василь, якщо Саша народився в 49-му. Він в Дрижині теж народився, Шурік. Ну, тут де ми жили, в якій Дрижині? Де? Ну, на цьому хуторі, так. Да. Ну, в Дрижині, на цьому хуторі. В 49-му родився, значить, це дід Василь прийшов в 48-му. В 48-му мені було 6 років. Угу. А де він був ці 3 роки, непонятно. Він вже у Марківці. Він прийшов, він ще, по-моєму, він же ж був інтернований от, на роботі в Германії, Німеччині. От, і потім під... Що значить інтернований? Ну, та, не інтернований, а забраний на роботу, найме. Німцями? Німцями. Так. От, і він працював там, працював в концлагері і там ще де. От. І потім, коли його звільнили, радянські війська, його забрали в армію. І він ще служив в армії, був ранений, от, і з армії, я не знаю, скільки він прийшов з армії, в якому році. А, тобто він ще встиг повоювати проти німців, да. Вижити і повернутися в Марківку. Марківці повернути, ну і почав шукати собі жінку. Угу. Скільки на год там жив, чи в Марківці там же його був дядько жив, брат жив у Марківці, це те саме рідний брат Харитон в Марківці жив, і дядько Афанасій, а їх теж було багато. От. І він там у когось жив, не знаю, у кого жив там він. А потім от прийшов. Тобто, якщо вони жили в Марківці, це значить, що його предки точно не були закріпачені. Ну, навірно. А він сам же ж Василь по батькові хто? Як хто? Василь Якович. Якович. І оцей дядько його, це ж був рудний брат, виходить цього. Ну, як Афанасій був дядько його. Афанасій, рідний брат Якова цього. Ну, так. Да, Афанасія, Афанасія по батькові ти не пам'ятаєш? Як? Не знаю. Ага. І ще в нього були брати, так? Да? Ти кажеш, рідні Харитон і... Ну, Харитон був... Це рідні були брати. Потім Іван, по-моєму, Івана розстріляли німці, по-моєму, під час окупації. Я не знаю ще, хто там у нього був. Ну, в общем, не знаю я, Владочка. Угу. А були видані в Радянській Україні по кожній області історія. От, Полтавська область, там, Сумська область. І там в цій історії написано, що його брат Іван розстріляний як партизан німцями. Угу. Ну і, в общем, він познайомився з бабою Олею і прийшов до вас жити, правильно? Прийшов до нас жити, так, і тоді жили, я ж говорю, у нас куча ціла була, баба Марина, от, ми втрьох, Василь, Ольга і я, от, і 4 Сари, Сари не четверо, в одній хатці, ти бачиш, яка хатка от там? Угу. І дуже тоді часто, я пам'ятаю, що то грози, такі грози, а з Марківки, це захід,
з Маркіки завжди заступала хмара. Вечором особливо хмара, я пам'ятаю, що і така гроза, страшні грози. І як тільки велика гроза буря, оця хатка текла. От, тут світла ж не було раніше, що якщо темно, тут все тече кругом, куди гвалт в хаті, що було страшне.